На другому. То там керівник ще не мінявся. Заставити людину на збори прийти, це, повірте мені, не мої повноваження і не мої сили. Ніхто не заставить. Після роботи збори робочий час. Да. Заставити людину прийти на збори не в моїх повноваженнях і не в цьому. Ваше повноваження заставити прийти на роботу, і навіть на роботі. На роботі всі вони були і сам паде, подав указання, крім нього, щоб всі це розбіли. Хто казав? Хто дав указання на нього? Ну, я такий є. Ви мене маєте на увазі? Ні. Вас ні. Не дивіться, 60-ю статтею Закону України про господарські товариства передбачено пункт 1. Загальні збори учасників вважаються повноважними, якщо на них присутні учасники, що володіють у сукупності більше 50% голосів. У нас 83-21. Це взагалі являється без двох осіб, які у нас померли. За ними не зареєстровано, ні їхніми спадкоємцями, ніким поки що офіційно не зареєстровано. Тобто ці особи не можуть голосувати, ні від їх імені не може голосуватись. 83-21 можна спокійно вважати це 100%. Тепер від цих 100% ми беремо 50%, які є правомочні. Із них 50% це виходить 41. Зараз секундочку. Так, 41,6. Це 50%. На сьогоднішній день у нас згідно реєстру зареєструвалося 43,74. Це більше 50%, які потрібні для проведення зборів. Треба щось виключити, зробити тоді. Всі були офіційно повідомлені. Тут є їхні повідомлення з відміткою про отримання. Саме пізні повідомлення надійшло було 5.03, в основному всі надійшли 4.03. Тобто можна вважати, що всі особи були належним чином повідомлені, і їхня неявка на збори не перешкоджає проведенню самих зборів і прийняття рішення по таким зборам. Вибрати та призначити начальника колективного підприємства «Агрошляхбуд». Ваші пропозиції, шановні. Моя пропозиція Івана Івановича Попа. Обрати начальником. На контрактній основі обрати директором КП «Агрошляхбуд» Поп Івана Івановича, 85-го року народження, мешканця село Клячиново Мукачівського району, який має вищу освіту за фахом керівника персоналу у виробничій галузі та досвід роботи директора в дорожньо-будівельній фірмі «Товсоло». Ручка творить Ісус. Що стосується самих зборів як зібрання, тут були дотримані всі строки і норми. Ви сьогодні самі бачили, що присутніми на збори не з'явилися особи. Обґрунтування поважності причин їхньої явки вони також не надали. Не надали ні повідомлення, чому вони не з'явилися, відмовлялися, навіть які особи були присутніми. У коридорах підприємства з'явитися на збори вони відмовлялися. Чому? Не надавали пояснень. У нас є законно обраний керівник зборами, проголосувала за нього більшість, це 43%, це більшість навіть від 50% загальних. Тому так, у нас є керівник на підприємстві, осталося зробити формальності, підписати наказ про його призначення і заключити з ним трудовий договір. Уже сьогодні в коридорах підприємства ми бачили, як вони зневажливо поставилися до зборів. Мене це дуже дивує, тому що статутом взагалі передбачено, що якщо людина... учасники не виконують свої обов'язки, вони взагалі можуть бути виключені з товариства. Що людей спонукає грубо порушувати такі норми нашого статута, не приходити, розуміючи, що потрібно обрати все ж таки керівника. І неважливо, чи сьогодні би був я ним вибраний, чи хтось із них, які мали змогу бути сьогодні присутніми і були повідомлені, керівника потрібно було вибрати. Ми сьогодні чули декілька думок, що взагалі навіть не все питання заробітної плати стоїть так гостро, як відносини з державою. На сьогоднішній день важко, це підприємство взагалі не мало зв'язка з державою, не мало керівника, тому треба владнати питання відносно взаємодії з органами, скажімо так, контролюючими, так, або з органами державної влади. І я думаю, що попит на дорожньо-будівельні, дорожньо-відновлювальні роботи дуже великий, то мене б сильно дивувало, якщо б люди чесно не могли заробити ці зарплати. Але наголошую, чесно. Тому що дуже
дуже є багато висловлювань в адрес дорожників будь-яких, і державних, і приватних, що виконують свою роботу неякісно, стараються заощадити, і взагалі прямо так і кажуть, що дуже багато йде розкрадань. Та ми ж взагалі зовсім не знали за збори. Я кажу, можемо проїхати по об'єктах, де ми працюємо. Спитаєте людей, хто отримав, хто знає за збори. Вони ми з собою взяли, от я рахую, то купка людей у зговорі. От вони, то так і є, то є правда. Купка людей думають свою погоду ставити. Погоду не будуть вони ставити. Чоловік, який не пропрацював ні дня у підприємстві, як він може тут у колективному підприємстві прийти і казати, то є моє. То точно так, як я вам сказав. Взяти довіреність від жінки, піти до чоловіка додому, оце моє. Все. Виходить так. Інакше я не розумію.